Настав час, щоб в Україні був прийнятий закон України про державний прапор. І такий закон буде внесено до парламенту. Закон, який передбачає повагу до національного символу держави. Закон, який визначає, що в кожній державній установі, в кожній школі, в кожній лікарні і на кожному подвір'ї повинен висіти український державний прапор. Цей прапор повинен майоріти, і цей прапор є ознакою нашої єдності, цей прапор є ознакою нашої незалежності, і цей прапор є вірою в наше майбутнє. Частиною закону про державний прапор України, вважаю, повинно бути введення присяги на вірність Україні, де кожен українець, кожна наша дитина в кожній школі, студент і депутат парламента складає присягу на вірність українській державі. Присягу не тільки словами, а присягу серцем і духом. Присягу цій країні, яка бореться, присягу країні, яка перемагає, присягу країні, яка незламна. Наш державний прапор і наша незалежність – це є нерозривні поняття. Під цим прапором зараз воюють наші вояки проти російської військової агресії. Цей прапор є нашим символом і нашим знаком впевненості в тому, що сотні років історії українського прапору означають, що Україна має не тільки історію, Україна будує своє майбутнє, своє європейське майбутнє під нашим українським стягом.